Ситуацію щодо двох протилежних судових рішень по одній справі в один день прокоментував міський голова. На своїй офіційній сторінці у Фейсбук Володимир Буряк зазначив, поки що міськрада не отримала жодного офіційного документа, що підтверджує ухвалення позову. Міський голова зауважив, у будь-якому разі у цьому питанні будуть розбиратися юристи міськради. Також Володимир Буряк наголосив, до судді, яка кардинально міняє думку з різницею в один день, обов'язково мають надійти запитання від правників та правоохоронців. Якщо для розблокування роботи міської ради моїм опонентам необхідно будь-якими законними, а можливо й незаконними методами добитися необхідного рішення суду, то нехай воно так і буде. Аби нарешті депутати прийшли до сесійної зали і почали виконувати свої прямі обов'язки, голосуючи за виплату зарплат медикам і освітянам, за виділення коштів на ремонти доріг і на допомогу дітям, батьки яких загинули в АТО, ООС, та багато інших важливих для містян соціальних питань. Депутати, згадайте нарешті, для чого вас обрали люди. Засуньте вже політику подалі і давайте працювати. Нагадаємо, Анатолія Куртєва звільнили з посади секретаря через порушення закону України про запобігання корупції. Чиновник ніс у декларацію неправдиві відомості та надав недостовірну інформацію щодо права власності на земельну ділянку площею у понад 760 квадратних метрів. Щоправда, на своїй сторінці у Фейсбук Анатолій Куртєв повідомив, що відсьогодні знову приступає до виконання своїх обов'язків на посаді секретаря міської ради, а дію розпорядження про його звільнення зупинено рішенням суду. Ухвала про забезпечення позову, якою зупиняється дія звільнення, вона фактично навіть не вартує тієї бумаги, на якому ця ухвала написана. Її не можна виконати. Від цієї ухвали Куртєв не стає секретарем Запорізької міської ради. Він може стати секретарем виключно у двох випадків. Якщо його повторно обере депутати Запорізької ради на цю посаду, або якщо буде рішення суду про його поновлення. І відповідно це рішення необхідно буде ще виконати. Тобто ця ухвала про забезпечення позову не створює жодних юридичних наслідків. І Куртєв не має права виконувати повноваження секретаря Запорізької міської ради. Правники зауважують, всі рішення, які Анатолій Куртєв підписуватиме як секретар, юридично нікчемні. На сайті міськради з'явилося розпорядження міського голови щодо перенесення дати сьомої сесії. Пленарне засідання має відбутись 20 липня.